Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники знищили наші військові з повітряного командування Схід, але один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі 4 тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.